Автомобілісти збираються біля залізничного вокзалу. Усього близько 50 машин. Долучився до заходу Артем Антонов. Чоловік-підприємець. 10 років займається продажем овочей та фруктів. На час карантину роботу призупинив. Торговля, ринки. І не дають нормально робити. Ну, поліція нас ганяє, не дають. Ну, ми питаємося, що так, як-то там дезінфекції, всі ці діла робити. Ну, все одно не дають. А тебе дають працювати, нам не дають. А тебе дають торгувати польським яблуком по 30 гривень, а нам по 10, по 15 не дають. Перед початком автопробігу поліція проводить інструктаж. Патрульний Сергій Михайлівський зазначив, що водії мусять рухатися містом зі швидкістю 30 км на годину. Нагадав про необхідність дотримуватися дистанції та одягати маски. Колона двигається без нарушення правил дорожнього рухання. Якщо хто відстане, є замикаючий автомобіль патрульної поліції. Тобто колона почекає, колона замедлиться. Скорость рухання 30 км в час, середній ряд. Пожалуйста, соблюдайте дистанцію друг з другом і соблюдайте правила дорожнього рухання. Об 11:00 автомобілі рушають. За кермом Форду Сієри Сергій Сагайдак. Чоловік займається підприємництвом, продає речі побутового вжитку. У штаті має 8 людей. Каже, зараз роботи немає, а сплатити податки, зарплатню та оренду плату необхідно. Тому є нагальна потреба у грошах. Оптова торгівля, 8 працівників. Всі зараз по домам. От сидять. І в мене самого двоє дітей, я сам їх виховую. Живу в орендованому будинку. Треба і за нього сплачувати, і податки, і кредит на лікування я брав. Тобто зараз так накопичилося все, що намагаємося хоч якось там викручуватись, працювати. Хоч, ну, хоч люди, щоб, бо треба ж зарплату 8 людям платити, ще й податки за них заплатити. А їх треба заробити. Учасник автопробігу рухається проспектом Центральним у напрямку Соборної площі. На Соборній площі вже чекають підприємці, які автомобілів не мають. Прийшли своїм ходом. Учасників акції просять дотримуватися дистанції. По одній людині на один квадратний метр. Прийшов на акцію підтримати колег Володимир Надь. Нахожусь тут з метою, щоб дали можливість малому бізнесу працювати. Я вважаю, що всі повинні бути в однакових умовах. Я також вважаю, що власті повинні в умовах пандемії створити умови для роботи малого бізнесу, наприклад. Що не можна створити умови, щоб бабушка або бізнесмени торгували картошкою, огірками та помідорами. Це все можливо. Наразі цього не робиться. Чому-то хтось має працювати, а хтось не має працювати. Я, наприклад, виробник взуття. Але ж я розумію, що товари непродовольчі групи – це не перша потреба. Тому вийшов підтримати своїх колег сьогодні. Організатори заходу – громадська організація «300 миколаївців». Один з її засновників Володимир Витнов розповів про мету акції. Ринки – це в першу чергу наші годувальники. Вони поповнюють наш місцевий бюджет. Людям потрібно забезпечувати свої сім'ї. Мало того, що потрібно платити оренду, так ще підприємцю потрібно годувати свої родини. І ще кредити ніхто не відміняв. Квартплату ніхто не відміняв. Влада самоусунулася в цьому випадку. До підприємців вийшов миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Розповів, коли та за яких умов запрацюють ринки у Миколаєві. Сьогодні ми обговорили питання щодо запуску ринків найближчим часом, як вони будуть готові до роботи. Що це означає? Це означає, що вони зараз на входах, на всіх входах ринків поставлять людей з термометрами, які перевіряти температуру. Допускатися будуть люди лише в масках, продавці будуть в масках, в окулярах, в перчатках. Товар буде накритий плівкою, яка буде захищати товар, а люди, які хочуть купити його, будуть указувати – хочу оце, оце і оце. За дотриманням правопорядку слідкувала поліція. В заявці не було вказано, яка кількість буде присутніх, бо вони, організатори, і самі не передбачали таку кількість громадян. Приблизно 150-200 осіб прийшло на дану акцію. Стосовно організації контролю, поліція діалогу
проводить профілактичну бесіду серед громадян стосовно дотримання карантинних заходів та соціальної дистанції. На даний час, щоб такого якогось бешкетника чи хулігана не було виявлено. В принципі, люди прислухаються і поліцейських, і організаторів. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.